Вітаю в ефірі новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Станом на 10:40 на Хмельниччині виявлених хворих на COVID-19 немає. В інфекційній лікарні Хмельницького перебувають 4 особи з підозрою на коронавірусну інфекцію. Про це Суспільному розповідає головна лікарка Хмельницької міської інфекційної лікарні Оксана Піддубна. За її словами, пізно ввечері 24 березня до лікарні госпіталізували 54-річного чоловіка, якому поставлена підозра на коронавірусну інфекцію. У чоловіка відібрали біоматеріали на дослідження та відправили у столичну лабораторію. За словами лікарки, результатів щодо попередніх 3 підозр ще не отримали. На ранок в інфекційній лікарні є 72 хворих, серед яких 26 дітей. З них у 4 пацієнтів підозра на COVID-19. Це двоє жителів Хмельницького та пацієнти з міста Нетішин і Кам'янець-Подільський. Виписано 12 пацієнтів, що одужали. В лікарні залишаються 19 хворих із пневмоніями, 30 хворих на грип, 16 з іншими ГРВІ. Центр громадського здоров'я України станом на 10:00 фіксує в Україні 113 лабораторно підтверджених випадків COVID-19, з яких 4 летальні, один пацієнт одужав та вже виписаний з лікарні. За минулу добу зафіксовано 29 нових випадків. Виявлено перші випадки інфікування у Волинській, Одеській, Луганській та Запорізькій областях. Дослідження проводилися вірусологічною референс-лабораторією. Центр громадського здоров'я України, а також обласними лабораторіями. Станом на ранок 25 березня 2020 року до центру надійшло 185 повідомлень про підозру на COVID-19. Всього з початку 2020 року надійшло 941 повідомлення про підозру на коронавірус. Благодійники-блогери Хмельницького створили сторінки у соціальних мережах Instagram та Facebook «Коронавірус Хмельницький», де збирають кошти на допомогу у боротьбі з коронавірусом. За 4 дні дії сторінок зібрали 161 тисячу гривень. Про це Суспільному розповіла співорганізаторка ініціативи Анна Ісламова. Працюють волонтери спільно із Хмельницькою міською організацією Червоного Хреста України. За словами Анни, зроблено першу закупівлю спецодягу для лікарів. На це витратили 120 тисяч гривень. Яку допомогу надають блогери і як долучитися далі? Анна Ісламова розповідає, що небайдужі долучаються до збору необхідних засобів захисту для лікарів. На початку це було десь чоловік 19, зараз вже 55 чоловік. Серед них є блогери відомі з великою аудиторією в інтернеті, активні громадські діячі, волонтери. Наші люди, які навіть живуть за кордоном, але родом з Хмельницького, тут живуть їхні родичі, вони теж підтримали цю ініціативу. Волонтерка ділиться, що саме через ці групи вони дізнаються, чого саме потребують хмельницькі медики. Спілкуючись напряму з швидкими бригадами, з медсестрами, з медперсоналом, який працює саме в лікарнях, і з пацієнтами, який саме перший має зустріти пацієнта вдома чи в лікарні. Нам багато пишуть в повідомлення і просять, щоб анонімно це було, потреби, якісь кричущі теми такі піднімають. І дійсно, і ми таку зробили анонімне анкетування і от вирішили закупити це найперше захисні костюми, захисні халати, окуляри медичні, перчатки і маски, респіратори. Це перша частина масок, які пошили і передали небайдужі хмельничани. Також передали декілька упаковок з рукавичками для медиків. Як ми знаємо, масок просто немає. Тому нам пишуть такі самі небайдужі громадяни, наші хмельничани, які у такий скрутний час, коли настала така біда в Україні, вони перекваліфіцірували свої підприємства, хто приватні, хто маленькі вдома, достали швейні машинки і почали шити маски. В першу чергу надаємо забезпечення це бригадам швидкої допомоги, лікарням і, звичайно, хто там лежить, можливо, пацієнтам, кому дуже потрібно. Анна Ісламова просить долучитися усіх хмельничан до цих сторінок. Також там розміщений рахунок для збору коштів. На сторінці щодня публікують звіти про те, куди і на що витрачають кошти. Будь-якій допомозі ми будемо вам дуже вдячні, тому що зараз, як ніколи, ми маємо стояти на передовій з нашими медиками, з нашими лікарями. Катерина Шевчук, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.
Нагадаємо рекомендації Міністерства охорони здоров'я України щодо того, як вберегтися від коронавірусу. Тримайте дистанцію і не торкайтеся обличчя руками. Не слід контактувати із людьми, котрі мають симптоми захворювання. Оптимальна дистанція до співрозмовника має бути не менше, як 1,5 метри. Регулярно і ретельно мийте руки з милом впродовж 30 секунд. Обробляйте руки антисептиком, який має містити понад 60% спирту. При підвищеній температурі та появі кашлю слід зателефонувати сімейному лікарю. А якщо недавно були в країні, де поширюється коронавірус, викликайте швидку. 2 200 000 гривень взяли з міського бюджету на капітальний ремонт прибудинкової території на вулиці Завадського, 64/2 в Хмельницькому. Про це Суспільному розповів начальник управління житлово-комунального господарства Хмельницької міської ради Василь Новачок. Які роботи виконують, бачила наша знімальна група. Проєкт на капітальний ремонт прибудинкової території на вулиці Завадського, 64/2, виготовили минулоріч. Прийшли експертизу та відбувся тендер, де визначився підрядник. Цьогоріч у квітні розпочали роботи, каже начальник управління житлово-комунального господарства Хмельницької міської ради Василь Новачок. За ці кошти влаштують вздовж будинку тротуари, замінять повністю асфальтобетонне покриття площею 1800 квадратних метрів, також влаштують додатково 25 паркувальних місць. Більшу частину робіт з облаштування прибудинкової території вже зробили. Зокрема, розрівняли землю, посіяли траву, вимостили пішохідні доріжки тротуарною плиткою тощо, розповідає робітник будівельної бригади підрядника Роберт. Додає, на черзі роботи з укладання асфальтобетонного покриття. Треба зробити заїзд і виїзд в цьому дворі. Велику кількість бордюрів, велику кількість паребриків положили. Як ви бачите, зробили тут два майданчика. Один майданчик – сушка для одягу, там, як кому як. І один майданчик, там можна собі сісти, там, поїсти навіть, або провести час, там, ну, як кому як. Далі відпочинку. Цьогоріч планують капітально відремонтувати ще кілька прибудинкових територій, каже Василь Новачок. Також ми торік зіграли тендер на Курчатова 1Д, я думаю, десь до кінця квітня, там, мабуть, на початку квітня розпочнуться роботи. Також в титульному списку перемоги 4, проспект Миру 78/4, прибудинкові на 4-й новій. Ну, але оскільки титульний список недофінансований, то ми розуміємо, що не всі об'єкти вдасться завершити, і більшість об'єктів будуть перехідними на 2021 рік. Загалом на капітальний ремонт прибудинкових територій у міському бюджеті цьогоріч передбачено 14 мільйонів гривень, каже Василь Новачок. Додає, у 2018 році ця сума склала 30 мільйонів гривень. Леся Боровець, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. ЮА «Поділля» продовжує участь у національному марафоні на Суспільному із назвою «На карантині», який на Хмельниччині транслюється о 13:40 одразу після випуску новин. Марафон триватиме попередньо до кінця карантину, щонайменше до 3 квітня. Щодня у будні з 12:30 до 16:15 з двома випусками новин на першому о 13 та 15. Марафон транслюватиметься в ефірах усіх регіональних філіях Суспільного, у тому числі і на ЮА «Поділля». Це остання інформація цього випуску. Більше дивіться на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось!